Це місце в парку Дубки у Інгульському районі. Вже кілька років миколаївці використовують для поховання домашніх тварин. Окремі могили прикрашені штучними квітами. Хтось ставить гранітні пам'ятники або таблички. На деяких залишають ошейники або повідки для тварини. Георгій проходить повз цей парк щодня. Вихідними гуляє з родиною, онуками. Говорить, вже страшно, що перетворилася територія. Якщо звернути увагу, то та сторона повністю йде та йде. Не тільки тут могили, але й там. Просто треба, щоб хтось звернув увагу на це. Поруч лісгосп. Але їм ніякої справи до цього немає. Це член сім'ї, який був на протяжені 13 років місті сам. Тетяна Зубрій 28 грудня 2019 року втратила кішку на ім'я Рижик. Поховати її вирішила у сусідньому парку, бо, говорить, інших місць у Миколаєві немає для цього. Жінка проти кремації. Говорить, треба відвести у місті територію під кладовище для тварин, щоб господарі могли попрощатися. Адже домашня улюбленість стає повноцінним членом родини. У нас цього немає, це було б дуже хороший вихід для всіх владельців. У нас цього немає. Це був би гарний вихід для всіх власників домашніх тварин. Тому що, на жаль, вони живуть менше, ніж ми, і ми маємо бути готовими до цього. Отрапляється горе, як правило, несподівано. Цього ніхто не чекає. Людина починає використовувати для поховання свого улюбленця найближче парк або місце, де господар гуляв зі своєю собакою. Я вважаю, що місцева влада має виділити ділянку землі, сповістити про це населення, особливо клуби, спільноти, щоб це було централізовано. Нехай це буде навіть платне місце. Так, я згодна заплатити і буду знати, куди можна прийти і згадати свого улюбленця. Проти кладовищ, але за створення колумбарію, голова громадської організації «Центр відповідального ставлення до тварин» Олена Косенчук. Жінка говорить, кремація екологічніша та є єдиним законним методом для власників тварин. Жодного офіційного кладовища в Україні немає. Була згадка про одне таке кладовище десь під Харковом, але на офіційному сайті комунального підприємства Харкова написано теж, що жодного офіційного кладовища немає. Якщо люди закопуються, де попало, то в результаті розкладання трупів їх домашніх тварин утворюються різні некорисні, скажімо так, бактерії, які потрапляють в ґрунтові води, потім вони запруднюють наші річки, запруднюють воду, яку ми потім знову ж таки п'ємо, запруднюють ґрунт. Крім того, можуть розповсюджувати якісь небезпечні інфекції. Я взагалі вважаю, що так, краще кремація. Кремація, колумбарій, тобто якщо хочемо там десь, щоб наша тваринка, десь пам'ять трошки довше протрималася, колумбарій можна знімати, там у Харкові, наприклад, доглядають за колумбаріями, квіти там садять. У Миколаєві є крематорій для тварин. Він знаходиться на території комунального підприємства «Центр захисту тварин». Загрожається порядка 200 кілограм. От у них там біовідходи теж після операції. Сюди загрожається. Подача топлива. Індивідуальне поріже, звісно. Тож пару-тройку в місяць виходить. Директор підприємства Віктор Лінник говорить, чинним законодавством заборонено ховати трупи тварин на території населених пунктів або викидати у смітники. Штраф за такі дії буде від 340 до 1360 гривень. Комунальне підприємство надає послуги як загальної, так і індивідуальної кремації. Кожна має окрему вартість. Можна до нас як привезти цей труп тварини, ми безпосередньо його утилізуємо шляхом спалювання в крематорі, або ми можемо приїхати, наприклад, додому, де померла тварина, або до клініки, забрати його, транспортувати до нас на підприємство і так само його утилізувати. То загальна кремація – це коли труп безпосередньо тварини спалюється в крематорі разом з іншими. Вартість туди буде коштувати за кілограм трупу тварини і варіюватися від безпосередньо від ваги самої тварини. 19 гривень за 1 кілограм. 19 гривень за 1 кілограм. Податими. А якщо індивідуально, тобто це безпосередньо в крематор погружається одна тварина, тобто так, і після процесу її спалювання людині може бути виданий її прах. Майже 1900 гривень. Чи виділять у місті ділянку під кладовище для тварин та оновлять парк Дубки від могил, кореспонденти Суспільного запитали у департаменті житлово-комунального господарства.
Речник Ігор Філіпов не на камеру повідомив, це питання ніхто не розглядав. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.